Добрий ранок, шановні брати та сестри. Мене звати пастор Олександр Козловський, і сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в Євангелії від Матвія, 17 розділ, 21 вірш. Цей же рід не виходить інакше, тільки молитвою і постом. Спустившись із гори Преображення разом із Петром, Яковом та Іоанном, Ісус побачив фарисеїв, які сперечалися з його учнями, і людину, яка схилила перед ним коліна, і сказала: «Господи, помилуй мого сина, бо він сновида і тяжко страждає. Часто кидається у вогонь і часто у воду. Я привів його до твоїх учнів, та вони не змогли його уздоровити». За 2000 років нічого не змінилося, і сьогодні тисячі фарисеїв сперечаються про те, що правильно, а що ні, чи можна зцілювати, виганяти бісів, чи ні. Є, звісно, учні, які намагаються виконувати доручення Ісуса, виганяти бісів, і це не завжди в них виходить. Але вони продовжують це робити, а це значить, що одного дня все вийде. А поки що все в руках нашого Господа Ісуса Христа, який, відповідаючи їм, сказав: «Уроди невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди». І погрозив йому Ісус, і біс вийшов з нього тієї ж миті. Юнак одужав. Отже, дорогі мої, у цей день пам'ятаємо про силу молитви та посту. Вони є ключем до багатьох благословінь і розв'язання проблем, з якими ми стикаємося. Нехай ваша віра буде міцною, а молитви щирими. І тоді Господь обов'язково почує вас і допоможе. Благословляю вас на цей день. Нехай мир і благодать Господа нашого Ісуса Христа перебувають з вами завжди. Амінь.